він упав, а воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Боже вбачають із мольба, ми припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи вашу родину. Дай вам хліба, дай вам волю для України, кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Дай Боже щастя вашій хаті, і щоб ви були багаті, щоб колядочка лунала, і кутя щоб смакувала. Хай родять вам полі і жито, і пшениця, і хліб ісіть будуть у вашій світлиці. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, а Господь посилає всього, що вам треба. Христос рождається. Славімо! Дай Боже!